17:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Тримання під вартою до 1 жовтня або застава у 40 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрали вчора блогеру Артуру Сороченко, котрого підозрюють у побитті учасника ООС з Хмельницького. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Засідання відбулося у закритому режимі. Про це клопотали прокурор та слідчий у справі. Підозрюваний Артур Сороченко каже, не мав наміру образити ні матерів, ні героїв ООС, ні військовослужбовців. За чашечкою кави була у нас розмова. Ми посперечались. Він почав мене ображати, що я не воював, я слабак. Десь я почав ображати. Це були словесні емоції. Дали одне одному запотиличник та розійшлись. Я не хотів образити ні матерів героїв АТО, ні воїнів. Як повідомила новинам на Суспільному, прес-секретар головного управління Національної поліції Хмельниччини Інна Глега затримали Артура Сороченка 17 серпня у Миколаєві. Нагадаю, у липні цього року в соціальних мережах з'явилося відео, на якому знущаються та б'ють учасника ООС. Інцидент стався у Хмельницькому. Правоохоронці встановили особу можливого кривдника. Ним виявився блогер з Бердичева Житомирської області Артур Сороченко. Йому оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Порушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Єдину амбулаторію психічного здоров'я створюють у обласному центрі. Відтепер пацієнти психоневрологічного та наркологічного диспансерів звертатимуться до єдиного лікувального закладу. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, така реорганізація запланована Міністерством охорони здоров'я. Усі комунальні заклади будуть реорганізовані в комунальні неприбуткові підприємства. На базі Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру створено Хмельницький обласний центр психічного здоров'я. Хмельничанка Тетяна Мазур 12 років перебуває на психоневрологічному обліку. На прийом до лікаря приходить раз на місяць. До сьогодні жінка їздила до обласного психоневрологічного диспансеру, що був на вулиці Кам'янецька, а тепер вона приїхала за новою адресою на Львівське шосе. Тут услуги хороші, добрі. О, там було чуть гірше, але нам було легше добиратися туди. Там був прямий тролейбус з Ракова, а тут чуть-чуть добратися неудобно. Уютне, освітлення хороше, тепло, зимою тепло, і кабінети хороші. Окрім обслуговування людей, що перебувають на обліку в новому центрі, видають необхідні довідки за місцем вимоги, каже психотерапевт Анна Затворницька. До нас приходять люди за довідками для отримання, для влаштування на роботу чи періодичний огляд. Це можуть бути як вчителі приходять, медичні працівники, держслужбовці, водії. Людям було б краще в одному місці отримати два сертифікати, ніж відстоювати дві черги і бігати по ходити по всьому місту і для отримання сертифікатів. За словами головного лікаря Центру психологічного здоров'я Лілії Брухнової, об'єднання двох диспансерів – цілком логічний процес. Психіатрія і наркологія – ми користуємося одними нормативними документами. Одним і тим самим законом України про психіатричну допомогу. У нас однакові вимоги, тому тут абсолютно немає нічого нового. Навпаки, психічні розлади, які є в осіб при різних станах залежності, вони будуть в нашому центрі. Це дасть, по-перше, нам зекономити бюджетні кошти, тому що не потрібно буде закуповувати обладнання для двох закладів. Навіть на цій сесії ми виділяємо там гроші на поточний ремонт і на придбання УЗД-апарату для цих хворих, лабораторні обстеження. За словами Якова Цуглевича, зараз у центрі займаються облаштуванням денного стаціонару. Зокрема, з обласного бюджету очікують гроші на новий УЗД-апарат вартістю 1 мільйон 350 тисяч гривень та 200 тисяч на поточний ремонт. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 44 гурти взяло участь у «Лісапет-фесті». Це перший фестиваль гумору та народної і жартівливої пісні. Про це розповіла організаторка фестивалю, заслужений працівник культури Наталія Фаліон. За її словами, фест відвідало 3 тисячі глядачів. Старі подія, розвеселі всі жінки, і як не дивно, навіть їх чоловіки.
повні на руках своїнь усе село. Такого руху тут давно вже не було. Фестиваль «Лісопед Фест» відбувся у селі Пятничани Чебаровецького району. Світлана зі Львова дізналася про захід від друзів. Ділиться враженнями. Наша українська пісня, веселі дівчата, національні костюми. Все супер. За словами організаторки фестивалю Наталії Фаліон, у дійстві взяли участь понад 3 тисячі відвідувачів. Я їх всіх запросила звідусіль, зі всіх регіонів України. Це Харківщина, Херсонщина, Полтавщина, Чернігівщина, Черкащина, Сумщина, Чернівеччина, Франківщина, Вінниччина, Хмельниччина. Вони всі приїхали і я дуже щаслива. Гурт «Берегиня» з села Піски Махмутського району Чернігівщини взяв перше місце на фестивалі. За словами Наталії Фаліон, гурт різнився театралізованою діяльністю, сценічними костюмами та власними текстами пісень. Віра Мельник, художній керівник колективу «Берегиня», зізнається, конкуренція була важка. Дуже нас прийняли, дуже гарно. Наші хазяїни, де ми остановилися, де ми ночували. Дуже гостеприємні люди. Фестиваль, ну просто супер! Берегиня з колективом 11 чоловік святкує своє 20-річчя. У гурті два баяни, гармошка та духові інструменти. За словами Наталії Фаліон, наступного року вони планують провести подібний фестиваль. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Бронзові медалі здобули спортсмени Хмельницької області на командному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної в Полтаві. Повідомляє президент обласної федерації веслування Віктор Флерчук. Це дебютанти змагань серед дорослих Костянтин Флорчук з Волочиської ДЮСШ та Микола Мельник з Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Спортсмени фінішували третіми в байдарці двійці в заїзді на 5 тисяч метрів. Останнього змагального дня, розповів президент обласної федерації, виступали дівчата в байдарці двійці на дистанції 5 тисяч метрів. Хмельничанки Ірина Кушнір та Єлизавета Магріані були п'ятими. Четверо спортсменів виконали норматив майстрів спорту України. Віталій Навойко, Назар Кривошия, Микола Мельник з Хмельницького та Руслан Шевцов з Волочиська подолали в байдарці четвірці дистанцію 500 метрів за 1 хвилину 26,94 секунди та вклались в норматив хвилина 27 секунди. При цьому, каже Віктор Флерчук, веслувальники посіли тільки 8 місце. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00. Побачимось.